Добрий вечір. В ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Далі коротко про основне. Незаконна схема з транспортування сої. Збір грошей для 11-місячної дівчинки, яка потребує пересадки печінки. У Миколаєві правоохоронці викрили незаконну схему з транспортування сої на 830 тисяч гривень. Про це розповіла речниця Нацполіції Олена Бережна. Восени до поліції Заводського району звернувся місцевий підприємець, який сказав, що став жертвою афери. У пошуках вантажівок для транспортування 100 тонн сої він звернувся по допомогу до знайомого, який звів його із посередником. Посередник замінив отримані від підприємця товарно-транспортні накладні і сказав водіям доставити вантаж до іншого перевантажувального терміналу, звідки товар був експортований за кордон. Підозрюваний за таку оборотку отримав майже 35 тисяч доларів. Почему следственные действия происходят? Исполните. Вы можете пояснить, причастны к какому-то правонарушению? Нет, мне ничего не вменяют, я не знаю. Меня ни в чем не подозревают, нигде я не свидетель, ничего, поэтому я не имею понятия. Ребята ничего не говорят. Ранее вы судимы, нет? Нет. В результаті слідчо-оперативних дій правоохоронцям вдалося встановити особу та місце знаходження зловмисника. Ним виявився 35-річний раніше судимий миколаєвець. Наразі йому оголошено про підозру у скоєнні шахрайських дій у великих розмірах. За скоєне чоловікові загрожуватиме до 8 років позбавлення волі. В результаті обшуків вилучено товарно-транспортні накладні, гроші та інші речові докази, які вказують на вчинення шахрайських дій. Наразі триває слідство. Найближчим часом чоловікові буде обраний запобіжний захід. П'ята поразка Миколаєва в останніх 6 іграх. У миколаївському спорткомплексі «Надія» муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» приймав «Дніпро». Стартовий відрізок 3-8 на користь гостей. Дніпряни продовжили збільшувати свою перевагу над господарями паркету – 9-14. Під кінець першої чверті господарі активізувалися і першу десятихвилинку закінчили з рахунком 23-21 на свою користь. Другу чверть краще розпочали корабели – 26-21. Гості вирівняли гру під час другої десятихвилинки. При рахунку 28-28 баскетболіст Миколаєва Сергій Приймак заблокував кидок м'яча суперника. В грі виділявся гравець господарів Квентін Петерсон, який за дві чверті назбирав 21 очко, а команди пішли на велику перерву з рахунком 39-39. Третя чверть розпочалась грою у захисті господарів та ефектним блокуванням м'яча від Сергія Приймака та дніпрянина Кирила Фесенка. Команди у другій частині третьої чверті почали реалізовувати свої шанси в атаці, зокрема Квентін Петерсон свої китки. За півхвилини до кінця третьої чверті гості вийшли вперед і втримали цей рахунок до кінця чверті – 59-61. В останній десятихвилинці гості продовжували нарощувати перевагу. Гравець дніпрян Джаред Маркітерл зробив кидок згори – 66-70. За 4 хвилини до кінця матчу господарі зрівняли рахунок – 73-73. Гості знову вийшли уперед завдяки киткам Кирила Фесенка та Джареда Маркітерела – 76-85. У підсумку матч завершився з рахунком 76-87 і це вже 14-та поразка корабелів у сезоні. Найрезультативнішими гравцями матчу у обох командах стали легіонери зі Сполучених Штатів Америки. У Дніпра Джаред Маркітерел – 19 очок і 4 результативні передачі. У корабелів Квентін Петерсон – 29 пунктів, 6 підбирань та 9 результативних передач. Дніпро закріпилося на другій позиції. В активі команди Дениса Журавльова 15 перемог у 20 матчах. У Миколаєва 6 перемог у 20 матчах. Наступну гру МБК «Миколаїв» проведе 13 лютого на виїзді проти Южненського «Хіміка». Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Майстер-класи з приготування суші та розпису пряників. В Миколаєві відбулася благодійна акція «Подаруй мені життя» зі збору грошей для пересадки печінки 11-місячній доньці офіцера спецпідрозділу поліції «Корт». На майстер-класи прийшли 40 учасників – це діти та дорослі. Простір розділений на дві тематичні локації. Поки тривають приготування, дітей розважають аніматори. Ти
Ми збираємо кошти для маленької дівчинки, яку звуть Дашенька Калиш. Ми збираємо для неї гроші, тому що їй потрібна пересадка печінки, трансплантація. Тато погодився бути донором, але трансплантація, на жаль, коштує більше 50 тисяч доларів. Тому всі волонтери міста активізувалися і збираємо для цього кошти всіми можливими методами. Два майстер-класи, і таким чином ми збираємо кошти. Кожен майстер-клас у нас коштує 200 гривень. Таким чином ми зберемо певну суму для того, щоб хоч якось допомогти цій сім'ї. Майстриня Анжела Садохіна розповідає, які саме пряники та чим будуть розписувати. Пряник імбірний, дуже такий. Пряник імбірний з запахом, імбир, мед, там все. Малювати будемо ось у нас фарби. Це білок збитий з цукровою пудрою, називається айсинг. Ну, дітям дуже подобається, потім подивитись. Ось такі будуть прянички, ось такі гарні. Дітям подобається, їм взагалі подобається малювати, а пряники – це ще й смачно. Де у вас будуть глазки? Смотрите внимательно, які два глазика. Можна було би, а не ось так просто карандашом. Дівчатки, взагалі є пищові фломастери, ліво простий карандаш. Прийдеться так. Как получится? Ничего. Вы сначала сделаете вот этот черный, нарисуйте, как вы обычно карандашом. Дев'ятирічна Маргарита Задорожня розповідає про набуті навички розпису пряників. Тортик спочатку треба було зробити зверху, а потім знизу. Треба було зачекати, поки воно застигне, а потім всередину. Потім можна було прикрасити, а потім намалювати ще щось. Сердечко майже так само, тільки малюєш очі. Потім даєш йому висохнути, потім це все заливаєш червоним, малюєш ротик і вії. Я з'їм сердечко. Поряд стіл, де роблять роли та суші. Тут і діти, і дорослі. Інгредієнти стандартні – водорості, риба, соуси. Після того, як приготували роли та суші, учасники їх куштували. Складно? Не було складно. Це було доволі легко. А складно – це коли загортала. Мені було дуже цікаво, але те, що там був цей соус, це заважало. У мене все горіло. Також можна було придбати пряники та інші смаколики з символікою до Дня Святого Валентина. Виручені гроші також спрямують батькам Дар'ї Калиш. Дуже приємно провели для себе час, тому що насамперед ми допомагали зібрати кошти для маленької дівчинки Даші. А по-друге, це дуже цікаво, можна провести час разом із сім'єю, можна провести час корисно для себе, з користю, щось, чомусь навчитися, поспілкуватися з людьми. Все добре, дуже. Сім'ї Калиш залишилося зібрати 1 мільйон 319 тисяч гривень. Це близько 52 тисяч доларів. Після чого ще 10 тисяч євро на реабілітацію. В дівчинки діагностували полікістоз, нирок та хворобу Каролі. Сьогодні трохи більше, ніж за годину, зібрали майже 8 тисяч гривень. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 9 лютого о 16:00 у Миколаївській муніципальній виставковій залі стартує 10-й фестиваль американського кіно «Незалежність». Цього року в програмі 6 повнометражних документальних фільмів. Захід організований Агенцією розвитку Миколаєва та платформою MyArt за підтримки посольства США в Україні. Відкриватиме фестиваль показ документальної стрічки «0%» про програму вищої освіти у в'язниці «Сінг-Сінг». Фільм особисто презентуватиме режисер Тім Скусен. Фестиваль триватиме до 11 лютого. Щодня демонструватиметься по 2 стрічки. Фільми показуватимуться мовою оригіналу з українськими субтитрами. Це були всі новини на сьогодні. На все добре.